А у Синельниківському шелтері відкрили дитячу кімнату. Там працюють різні гуртки, влаштовують свята, а також проводять навчальні та розвиваючі заняття. Простір відремонтували та облаштували коштом благодійників. Концепцію розробили психологи. Чи до вподоби малим нова локація, дізнавалася моя колега Анастасія Вільхова. Зранку гуде весь шелтер. Малеча з нетерплячкою зазирає до нової кімнати. Не приховують інтересу і 10-річна Єлизавета та 8-річна Єва. Дівчата місцеві, з народження, живуть в Синельниковому. Та в шелтері часті гості приходять, аби займатися творчістю. Тут найкращий гурток, діляться дівчата. Ми тут шиємо. Ну, тут, думаю, ще будемо приходити гратися, зустрічатися. Малювати, можна сказати. Тут все так красиво, все так м'яко, все так мило і так далі. Вона дуже гарна, дуже мила і дуже дитяча. Тут дуже класно. Та більшість серед малих – це дітки-переселенці. 10-річна Софія з родиною живе у гуртожитку. Сюди сім'я дівчинки евакуювалась з Маріуполя рік тому, в березні 22-го. Аби хоч на трохи забутися від жахіть, приходила на майстер-класи. Приходила сюди, мені, ну, от, да, тут раніше шили, вроді би, тут Таня, тут Віка проводили тут якісь майстер-класи, щось ми робили. Шиють, малюють та займаються рукоділлям. Щоб дітки швидше могли адаптуватися до мирного життя, їм організували гурток. Його очолює пані Тетяна. Вона теж переселенка. Жінка понад 5 років викладала декоративне ужиткове мистецтво в рідному Бахмуті. Діти, вони швидко забувають все погане. І тому головне їх заінтересувати до чого. От малювали ми. Спочатку діти, я помічала, що діти беруть більш такі чорні кольори. Такої. Уже зараз я бачу, що вони більш яскраві кольори використовують, коли малюють. І от такі малюнки були у них, звісно, да, трішки агресивні. А зараз все добре. З кожним днем дітей в шелтері ставало все більше, тож благодійники замислились створити для них окрему територію. Скільки воно буде продовжуватись, ніхто не розуміє, тому потрібно створювати умови для людей, які більш не тимчасові, на більш тривалий період. І створили. В кімнаті є зручні крісла-груші, кіноекран і проєктор для комфортного перегляду мультфільмів. Простір поділений на дві зони. Одна для занять арт-терапією, інша для відпочинку. Кошти на ремонт надав благодійний фонд. А от шпаклювали та фарбували волонтери власними силами. На стінах намалювали яскраві малюнки. 2 дні я малювала цього слона, постійно підтирала, стерла таку гумку. У мене не зразу все виходило, але все вийшло. І я кажу дітям, ви дивіться, у мене вийшло. І коли у вас тут щось буде, не виходите, ви дивіться на цього слона. Ви бачили, як я 2 дні тут стояла. Тому це не просто так. Він такий вже у нас як символ того, що не можна здаватися, треба спробувати, треба ще раз, і все обов'язково вийде. Нині в шелтері проживає 13 дітей. Наймолодшому лише рік. Приїхала малеча з родинами переважно з Луганської та Донецької областей. Дитяча кімната буде відкрита для всіх бажаючих з 9 ранку і до 6 вечора без вихідних. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».